вшанували загиблих учасників бойових дій Другої світової війни і в Миколаївському районі. У селі Ковалівка біля меморіального комплексу відбулися пам'ятні заходи. Саме тут у березні 1944 року відбулося форсування Південного Бугу. Тривали запеклі бої між частинами 3-го Українського фронту та 6-ї німецькою армією. Взяття Андріївсько-Ковалівського плацдарму – одна з найтрагічніших подій Другої світової війни і в той же час одна з найгероїчніших. 5 днів і ночей тривали запеклі бої. Близько 10 тисяч воїнів загинули, звільняючи Миколаївську область. Ми сьогодні з вами знаходимося на святому місці. 75 лет назад, в 44 году, в рамках Андреево-Ковалевской операции, здесь погибло 10 тысяч человек. Эта земля пропитана кровью, она святая. Многие политики хотят этот праздник забрать у нас, хотят просто вычеркнуть его из истории. Но этого мы не дадим им сделать. Мы вшановуем данину памяти тим людям, які вистояли і винесли на своїх плечах ті тяжкі роки війни. На жаль, на сьогоднішній день в Миколаївському районі у нас залишився лише один учасник бойових дій. Нещодавно з колегами я побував у нашого героя, ветерана Папахомова Василя Івановича. Таких людей в країні залишились одиниці, і ми завжди з вами повинні пам'ятати і спілкуватися про них. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».